Вітаю! Мене звати Подкупка Тетяна Леонідівна, я доцент кафедри суспільних наук. До вашої уваги хочу запропонувати коротку інформацію про вибіркову компоненту «Українська національна ідея». Наша дисципліна складається з 90 годин і 3 кредитів. Це як аудиторні заняття, так і самостійна робота студентів. У нас передбачено 15 семінарських занять, на останньому виставляємо залік. Отже, що таке українська національна ідея? Саме поняття з'являється кінець 17-го, початок 18-го століття. А от явище з'явилось значно раніше в історії. Були прецеденти, коли українську національну ідею формулювали в тому числі і медики. Я закликаю вас розбиратися з цим. Українська національна ідея – це та квінтесенція, заради чого ми існуємо. Це основні сенси нашого буття. Те, що ми можемо розповісти іншим. Те, чому ми можемо навчити світ. Те, заради чого ми живемо. Те, чим ми пишаємось. А ми шануємося, бо ми того варті. Отже, я закликаю вас обирати саме цю дисципліну для того, щоб сформулювати сучасну українську національну ідею. Якщо у вас виникли питання, побажання і якісь інші будь-які зауваження, будь ласка, звертайтеся. Ми завжди відкриті до спілкування. З нетерпінням чекаю вас на наших заняттях. До побачення!